телефонна розмова. Тетяна Майданович. Добрий день, моя бабусю мила. Ти там що, я чула, захворіла? В тебе що, аналізи погані? Ходиш на уколи до лікарні? Їдь до нас на дачу. Тут чудово. Тут найкращі ліки, чесне слово. І навіщо десь робить уколи, якщо є в нас лікувальні бджоли? Ось одна вкусила в ногу, всі синці пропали до одного. Крапельниці робиш, є в нас оси. Ми ще в лузі й джмеликів попросимо. Потім, щоб мурашки покусали, щоб твої хвороби всі пропали. От мені ще мама говорила, дуже лікувальна в нас кропива. Інші різні ліки пошукаю. Приїжджай, бабусю, я чекаю.